сучасне лікування усіх простих і складних форм жіночого і чоловічого безпліддя пропонує клініка професора Стефана Хміля, що в місті Тернопіль. Професійні фахівці впроваджують якісні та дієві світові репродуктивні технології. Стимуляція овуляції в природньому циклі, інсемінація, штучне та екстракорпоральне запліднення, донація із застосуванням донорської яйцеклітини. Репродуктивна клініка Стефана Хміля має високотехнологічне обладнання, яке значно посилює ефект лікування. До ваших послуг уважний персонал, комфортні умови, повна конфіденційність. Працюємо для вашого щастя. Акція від медичного центру клініка професора Стефана Хміля. Екстракорпоральне запліднення плюс ІКСІ всього за 21 500 гривень. Деталі за телефоном 067 5820 580. Мої вітання усім глядачам телепроекту «Лінія здоров'я». Дякую, що ви разом з цією програмою. Експерт сьогоднішньої програми – доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри дитячих інфекційних хвороб Вінницького національного медичного університету Ірина Іванівна Незгода. Вітаю вас, Ірина Іванівна. Кір на Вінниччині не вщухає. Власне, з цією метою запросила вас до студії, аби поговорити, чи не могло би призвести до цього те, що прошарок неімунних людей, так званих неімунних людей, в нашому суспільстві збільшився. Звісно, ми маємо на сьогоднішній день спалах кору. Це дуже серйозне захворювання. І те, що ми маємо на сьогоднішній день, це, звичайно, те, що певний проміжок часу в Україні і, звичайно, в Вінницькій області у нас була недостатня кількість вакцин. Останніх 3 роки у нас недостатня кількість вакцин. Це перше. А друге, те, що певний прошарок населення батьків відмовлялись від проведення щеплення. Коли вони вже хотіли зробити щеплення, то вже вакцин, відповідно, не було. Тому маленькі дітки, які повинні щеплюватись, а потрібно сказати, що щеплення від кору, воно проводиться в рік, а ревакцинація відбувається в 6 років. Ось саме цей контингент осіб повинні обов'язково щепитися, тому що після цього не проводиться щеплення. І певний титр антитіл, який набувають люди, вони повинні зберігатися на певний проміжок часу. А в даному випадку, враховуючи те, що якраз дітки маленькі і діти 6-річки не щеплювалися, тому ці діти виросли і стали підлітками, стали студентами. І на сьогоднішній день ми серйозно маємо проблему не тільки маленьких дітей, вони хворіють, але і в школи мають велику захворюваність, і наші медичні заклади, і інші інститути в нашому суспільстві. Ірина Івановна, якою нині є ситуація на Вінниччині, от спалах кору? Чи вона контрольована, ця ситуація? Ну, діло в тому, що, йшовши сюди на передачу, я поцікавилася, які в нас сьогодні показники. Слід зазначити, що на сьогоднішній день у Вінницькій області зареєстровано 2945 випадків кору. Із них 1932 випадка – це діти. Отже, майже половина – це все ж таки дитяче населення. Слід зазначити, що поцікавилися фахівці, хто саме хворіє на кір. 68% дітей, які захворіли на кір і населення, це ті діти, які не щеплені. І певна кількість дітей, які отримали одне щеплення, а ревакцинація не відбулася. Якщо говорити по Україні, то це доволі дуже велика кількість населення. На сьогоднішній день зафіксовано 49 248 випадків. І при цьому, знову ж таки, більша половина – це дітей. На жаль, ми втратили від цієї страшної хвороби в Україні 16 осіб. Із них 4 дорослих, а то діти. Ірина Івановна, наскільки небезпечний кір? А давайте поговоримо взагалі про клініку цієї недуги. Кір – це інфекційне захворювання, яке викликається вірусом. Називається полетені морбілі. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом. От чому так швидко він поширюється? Саме головне, що кір, він виділяється в зовнішнє середовище при спілкуванні, і починається він дуже гостро, з високої температури, має декілька періодів захворювання. Ну, перш за все, це інкубаційний період, коли людина не відчуває про те, що вірус попадає в організм людини. Цей термін складає від 9 до 17, максимум 21 день. Коли з'являється клінічна симптоматика, починається перший період захворювання, це катаральний, який нагадує
на перший погляд респіраторно-вірусну інфекцію. Підвищується температура 38-39 градусів, появляється колість, аденомія, появляється слизотеча, слизові виділення з носа, сухий надсадний непродуктивний кашель, дитина відмовляється від пиття і їди, мама викликає лікаря, і лікар переважно кількості ставить респіраторно-вірусну інфекцію. Але треба саме головне звернути увагу на зовнішній вигляд хворого. Адже зовнішній вигляд відрізняється від хворого з респіраторно-вірусної інфекції. При цьому одутловатість обличчя, одутловаті повіки, кон'юнктивіт, це запалення кон'юнктив. Діти просять закрити яскраве світло, вони не можуть дивитися. І саме головне, якщо лікар запідозрить про те, що має місце така інфекція, обов'язково одутловате обличчя, треба подивитися патогномічний симптом, який появляється в ротовій порожнині у хворих. Це п'ятна більського філатового копліка, які появляються на слизовій оболонці ротової порожнини. Це просто побачити, як манка посипана слизова оболонка. Якщо це появляється, це вже можна в катаральному періоді поставити діагноз скорі. А потім цей катаральний період триває 4 дні. От за цей проміжок часу, якщо тільки появляються такі випадки, треба зразу в епідемічну ситуацію, треба подумати про це захворювання. Якщо лікар оглядає хворого, він повинен запитати епідеміологічну ситуацію. Чи дитина мала контакт в дитячому садочку, в школі або в вищих наукових закладах. Адже на сьогоднішній день ми спілкуємося, ми їздимо транспортом, а ці хворі є поряд. Слідуючий період – це є період висипки, коли появляється яскрава клінічна симптоматика. І саме головне яскравим ознакою є плямиста популюзна висипка, яка появляється в першу чергу на обличчі, її видно зразу. Потім в перший день появляється на шиї, на верхній половині тулуба. На другий день вона появляється на тулубі. На третій день появляється на нижніх кінцівках. Єдине захворювання, яке має етапність висипання. Саме цей проміжок часу розвивається доволі таки серйозні ускладнення. Він триває певний проміжок часу від 3 до 5 днів, якщо немає ускладнень. І після того наступає період пігментації, коли висипка з рожевого кольору перетворюється на коричневий колір і процес завершується. Якщо попав вірус в організм людини, ми зупинити його не можемо. Єдине, що й медики можуть запобігти, звичайно, важкості перебігу, важким ускладненням і, звичайно, летальному випадку. Ірина Мені, якщо вже так сталося, в колективі, в садочку, в школі захворів, є захворілий на кір, як бути тому колективу? От як убезпечити інших людей від цієї недуги? Ну, звичайно, якщо говорити про дитячий колектив, садочки наші, якщо є випадок захворювання, звичайно, ця людина ізолюється і залишається в групі контактні особи. Перш за все, медичні працівники потрібно опитати батьків, хто із цих дітей хворів на кір. Якщо кором перехворіла, потрібно сказати, що після кору розвивається пожиттєвий імунітет на все життя, то цій особі нічого не потрібно робити. Ті діти, які були в контакті і не отримали щеплення, перші 72 години обов'язково треба зробити щеплення. А потрібно сказати, що на сьогоднішній день і Вінницька область, і наша Україна достатньо забезпечена вакциною. Отже, ті діти, які не щепилися, їх треба зробити в перші 72 години. Ті дітки, які мають протипокази, є певна категорія хворих, тому треба зробити імуноглобулін людський. Він у нас є в достатній кількості. От, знову ж таки, чим скоріше від моменту контакту, тим скоріше це ефективність цієї проведення імунізації буде. І, звичайно, на цю групу накладається карантин. Що таке карантин? Це певний термін, на який ізолюються ці хворі від інших. Це говорить про те, що дітки продовжують ходити в колектив. Але ви знаєте, як побудовані наші садочки, що кожна група окрема, кожна група має окремий вихід і площадку на вулиці. Вони не приймають участь в загальному святі. От. І таким чином медсестра кожного дня повинна оглядати цього хворого. А накладається карантин на максимальний інкубаційний період, на 21 день. Зважаючи на ту кількість захворілих на кір, яка нині є на Вінниччині, безумовно, в суспільстві зросла напруга. Градус цієї напруги настільки збільшився, що деякі батьки навіть в тих школах, де зафіксовані випадки хворих на карантин, відмовляються своїх дітей направляти на навчання. Чи може бути виходом із ситуації карантин як такий взагалі, Ірина Івановна?
Ну, діло в тому, що, ви розумієте, ми ж спілкуємося, ми ходимо, хворіє дуже велика кількість населення. Всіх зупинити вдома посадити неможливо, так. І закрити школи неможливо. Тому продовжується заняття наших вищих учбових закладів. Але безпосередньо наш медичний університет, всі наші студенти на сьогоднішній день щеплюються. От, наприклад, в школах деякі випадки теж захворювання є. Але це не говорить про те, що школу, відповідно, третій клас, цей певний проміжок часу не повинен ходити. Адже діти контактують, один хворий є, треба почекати інкубаційний період, можливо, хтось ще появиться. Тому не можна завершити, як тако, спілкування на певний місяць, наприклад, і зупинити навчання в школах. Треба просто на сьогоднішній день всіх хворих, які мають підозру респіраторну вірусну інфекцію, звернутися до лікаря, щоб лікар офіційно оглянув цього пацієнта, він чітко може зреагувати, чи там є інфекція, чи це респіраторна віруса, чи це початок безпосередньо цієї хвороби. А саме головне, треба, звичайно, щепитися. Вакцина у нас є. Це можуть зробити і дорослі, і діти. Летальність від кору, яка нині є у нас в Україні, це випадки, які були, як кажуть, запущені, чи там не було можливим надання правильної, якісної медичної допомоги, вчасної, що дуже важливо? Ну, я вам хочу сказати, що ми знаємо про те, що 16 випадків, але ми аналізи цих випадків не знаємо. Але ми знаємо про те, що чому такі випадки бувають. Тому ми про це розповідаємо, що чим страшна кір своїми ускладненнями. А чим ускладнення, які практично немає органу системи, які не ушкоджуються цим вірусом. Але найчастіше вірус має трупність до верхніх дихальних шляхів. Таким чином попадає інфекція, вона попадає через кон'юнктиву очей, через слизові оболонки верхніх дихальних шляхів. Дуже швидко ушкоджується дихальна система, розвиваються ларингіти, трахеїти, бронхіти. Ну, саме страшне, від чого діти гинуть? Це від інтерстиціальної пневмонії, який на перший погляд її не можна практично прослухати, немає певних змін, при пневмонії, але вона дає дихальну недостатність. Кисневозалежні ці особи стають, і від цього і вони гинуть. Ще одне страшне ускладнення – це враження центральної нервової системи. При цьому йде ушкодження м'яких мозкових оболонок, але саме головне – це самі клітини мозку, і при цьому розвивається енцефаліт. Хоча є на сьогоднішній день, от ви знаєте, існує періодичність інфекційного процесу. Ми маємо ці спалахи, помімо того, що от зараз ми маємо спалах, тому що не була певна кількість населення щеплена, але через кожних 6-7 років ми бачимо великий підйом цієї інфекції. І слід зазначити, що особливість цього спалаху полягає в тому, що йде ушкодження крім дихальної системи, центральної нервової системи, ушкодження шлунково-кишкового тракту, особливо виникають гепатити. Отже, якщо невчасно поставлений діагноз і не призначена відповідна терапія, звичайно, діти саме гинуть від енцефаліту і від пневмонії в першу чергу. Кір, який маскується на першому етапі під гостру респіраторну інфекцію, може бути тими, хто бачить таку людину, визначений дійсно як просто людина, яка підхопила банальний нежить або ж вірус. В громадському транспорті, в місцях великого скупчення людей, як бути тим, хто хоче себе профілактувати або ж убезпечити від такої недуги, носити маски? Що може бути такою профілактикою? Ну, я хочу вам сказати про те, що вірус виділяється в зовнішній середовищі повітряно-крапельним шляхом. Знову ж таки, маски, вони працюють певних, якщо це нова чиста маска, 2 години, а потім її треба міняти. По-друге, ніяких на сьогоднішній день медикаментозних таких препаратів, які могли подіяти на сам вірус, немає. Але разом з тим, після того, як проїхали в транспорті, обов'язково треба промити руки. Це так, як грипозна інфекція. Добре те, що вірус поза людським організмом триває, ну, на предметах, які знаходяться біля хворого, вони всього-навсього 2 години, потім вони падають. Концентрація цього віруса, і саме головне, він втрачає можливість патогенної властивості виникати захворювання. А разом з тим, відповідно, ми не можемо сказати, ну, як вам сказати, треба дотримуватись правила особистої гігієни. От, якщо це в приміщенні біля хворого, то треба знати про те, що хворого треба відповідно в залежності від форми. Легкі форми лікуються в домашніх умовах, якщо середньо-важкий і важкі форми лікуються в стаціонарі. Тому, якщо є можливість ізолювати і є ускладнений варіант, треба лікувати тільки в стаціонарі. А якщо легкі форми, можна в домашніх умовах. Але це знову ж таки, якщо це дитина, а у дитини дуже швидко розвивається патологічний процес, не треба лікувати в домашніх умовах, треба викликати лікаря і відповідно прийняти рішення. Діло в тому, що кір, вона дійсно під маскою інших захворювань, особливо катаральний період. У нас є, на сьогоднішній день ми вступили вже в період грипозної інфекції, адже грип –
теж супроводжується високою температурою, 39-40 градусів, кволість, аденомія. Але при грипі ніколи немає нежиті. Є сухий насадний кашель, печія задні стінки носоглотки, є висока температура, а лише ознакою грипу являються м'язові болі, суглобові болі, страшні головні болі, чого немає при корі. В катаральному періоді, ще раз повертаю, зовнішній вигляд – надзвичайно велике значення – одутлуватись обличчя, одутлуватись повік. І говорить про те, що людина, яка хворіє на кір, вона тільки що добре наплакалася. Обличчя дитини, що заплакана. Отак її називають, на відміну від грипозної інфекції. Ще дуже подібна до ще одної інфекції в катаральному періоді кор – це є аденовірусна інфекція. Тому що при корі таким важливою ознакою – це є кон'юнктивіт і скліріт, що і зустрічається при аденовірусній інфекції. Але якщо це лікар оглядає хворого, то він віддиференціює, тому що при аденовірусній інфекції є збільшені лімфатичні вузли, є збільшена печінка і селезінка, є гучний такий надсадний продуктивний кашель, тече з очей, тече з носа, чого немає при корі. Отже, знову ж таки повертаємося до фахівців, які повинні оглянути хворого. Ірина Іванівна, наразі такі дітки, які захворіли на кір в стаціонарному відділенні дитячої інфекційної лікарні, під наглядом проходили лікування? Звичайно. Я вам хочу сказати про те, що наша обласна дитяча лікарня, вона розрахована на 60 ліжок. І коли виникає серйозна проблема в суспільстві, це перша ознака того, який стан – це наша обласна дитяча інфекційна лікарня. На сьогоднішній день потрібно сказати, що перші випадки захворювання – це був травень-червень місяць, але потім була тепла погода, дітки наші не пішли в школу, розійшлися, і не було контактування. І слідуючий спалах ми почали з вересня місяця, а зараз пік захворювання. І я думаю, що це тільки середина оцього спалаху. На сьогоднішній день в нашій лікарні проліковано 434 хворих на кір. І це ще і самі важкі випадки захворювання саме зараз у нас. І сюди відправляють лікарі зі всіх районів. На сьогоднішній день найбільша захворюваність у нас в Шаргородському районі, в Тиврівському районі, потім Жмеринка і місто Вінниця. От в цих районах це свідчення того, що там не вакцинована певна кількість населення була взагалі? Ви знаєте, що вакцинами, рівномірно розподіл вакцин був скрізь. Не можна сказати, що, але потрібно сказати, що там, де більше всього не вакцинованих, дійсно там є і спалах. Хоча місто Вінниця теж в цьому категорії найбільше кількості хворих, тому що спілкування, велика кількість населення, от, і та частина, яка не щеплювалася. Вірус легко поширюється. Легко. Наскільки він швидко адаптується і може бути живучим, як кажуть? Він дуже контагіозний. Це хворий дуже контагіозний. Він інколи достатньо здоровій людині поспілкуватися всього-навсього годину-дві, цього достатньо. І через певний проміжок часу, от і для прикладу, розвивається захворювання. Для прикладу, якщо взяти 10 хворих, де той 10 здорових людей, вони контактували з хворим, то 9 із них захворіє. Настільки він контагіозний. Саме головне, поширюється повітряно-крапельним шляхом і, знову ж таки, попадає на сльозову оболонку дихальних шляхів і кон'юнктиви очей, сльозову оболонку носоглотки. І виникає захворювання. Де вірус добре себе почуває? Це вологе середовище, це зачинені вікна, двері, це теплий клімат? Там, де зачинені двері, обов'язково повинен бути протяг. Самі прості такі методи, які потрібні, це провітрювати кімнату. Це по можливості кварцувати кімнату. Тому хотілося б сказати про те, що в школах обов'язково можна було придбати отакі в нас спеціальні лампи є, де знешкоджують повітря. Вони, саме головне, на протязі дня можуть працювати і не ушкоджують зір у хворих. От, потім масочний режим, звичайно, треба. І правила особистої гігієни. От зрозуміло, що змусити дитину мити руки, це так. Але от такі, як дезінфікуючі засоби, як хлорування, провітрювання, зрозуміло, а потім миття підлоги іншими якимись засобами, це зможе убезпечити? Звичайно, звичайно. Це звичайні правила, як то кажуть, якщо є велике скупичення осіб, дитячого, дорослого населення, то особливо це стосується дитячого населення, дитячих садочках. Це особливо стосується школи, де можуть саме цими засобами використовувати.
Ірина Івановна, безумовно, коли ставлять діагноз дитині кір або ж навіть дорослому, це перше враження цієї дорослої людини або ж батьків дитини – це розпач і це маленька трагедія або ж велика. Наскільки сьогодні кір піддається легко лікуванню? Які методи ви, як лікарі, застосовуєте? Діло в тому, що щось така особливість така на сьогоднішній день і взагалі в світі не придумали ще ліки від вірусу кори. От чому вона і страшна, це захворювання. Але є симптоматична терапія. З чого починається кір? З високої температури. Тому обов'язково треба збити температуру. Але температуру збивати після 38 градусів. Тому що саме при високій температурі, після 38 до 38, і сам вірус починає гинути в клітинах. Це не ті умови для його розвитку. Але треба збивати температуру у дітей тільки тими засобами, які рекомендують Всесвітня організація охорони здоров'я. Це, звичайно, парацетамол, це дозволено, і ібупрофен. 10 мг на кілограм обов'язково. Ці препарати можна повторити через кожних 4 години. Ні в якому разі не використовувати ті методи, які використовували раніше, лікували нас бабусі, дідусі. Це не розтирати дитину спиртом наполовину з водою, уксусом наполовину з водою. Це потрібно дати дитині достатню кількість пиття. От вона не повинна потребувати жажди, в неї не повинно бути. Це повинно бути зволожене повітря в кімнаті, не сухе. Це дійсно воно ушкоджує, тому що пересихаються зубні оболонки цього самого дихальної системи. Це обов'язково треба, якщо це висипка, яка виникає, потрібно целерічний процес. Тому треба антигістамінні препарати дати. В принципі, далі, якщо виникає кон'юнктивіт, і дитина не може дивитися на яскраве світло, є певне запалення, тому треба промити очні яблука. От, той самий кип'яченою водичкою. Це можна взяти чай свіже приготовлений, без цукру і лимону, звичайно. Це можна використати альбуцит, сульфацил натрія. І треба трунточком окремо промити очне яблуко одне і, відповідно, друге, а потім закапати. Це профілактика отиту. Це треба закапати ніс і закапати ушні раковини. Треба використовувати в домашніх умовах, якщо це легкі форми, це достатньо. Більше ніяких антибіотиків не застосовувати, тому що антибіотики на вірус не діють. Якщо це ускладнені форми, і взагалі треба сказати, кого ми ложимо в стаціонар, це дітки перших 3 років життя, які навіть не мають ускладнень, це дійсно важко перебігають. Потім діти першого року життя, які мають ускладнення, і діти старшого віку, які мають ті ускладнення, які ми з вами говорили. От. Тут назначається, звичайно, інфузійна терапія, тому що виражені симптоми інтоксикації, нам треба допомогти. Тут призначаються антибактеріальні препарати, це цефалоспорини, полусинтетичні пеніциліни, пробіотичні препарати, які допомагають справитися шлунково-кишковому тракті, а де при цьому виникає ушкодження ще й слизової оболонки і дихальної, і шлунково-кишкового тракту, може розвиватися діаренний синдром. Ще хотілося б сказати про особливий контингент – це діти першого року життя. Вони адже на сьогоднішній день, ви представляєте, у нас є 22 вагітні жінки, які перенесли кір. І у нас було 3 пацієнти, які попали до нас в стаціонар в віці 1 день, 20 днів, у яких розвинулася кір. Типова клінічна симптоматика. А потрібно сказати, що у маленьких дітей, які народжуються, у них практично немає ще імунітету, вони не можуть справитися з інфекцією, виникає клінічна симптоматика, вони не дають температури, не дають отої етапності висипання. І що цікаво, говорить наука про те, що якщо новонароджена дитина перехворіла на кір, то в них не виробляються антитіла. І ця ж сама особа, коли вона виросте, вона може знову захворіти на кір. Це єдиний контингент, який не дає утворення антитіл. Всі останні люди, які хворіють, вони обов'язково виробляються пожиттєвий імунітет. От таке лікування, про яке ви говорите, воно лягає на плечі батьків, адже це фінансово складний процес, напевне. Що чи тут держава допомагає, Ірина Івановна? Якщо так відверто. Ну, якщо говорити в амбулаторних умовах, то в даному випадку ми говорили тільки про жарознижуючі препарати, достатня кількість пітва. Тут, звичайно, можна обійтись інфузійна без... терапія. Інфузійна терапія тільки в умовах стаціонару. Так. Ні в якому разі на дому. Хоча ми знаємо про те, що деякі наважуються лікарі капати дітей вдома. Ні в якому разі. Тому що може бути неадекватна реакція, може бути і зупинка дихання, і серця, і так далі. І алергічна реакція, що саме страшне. Якщо ми говоримо про стаціонари, от безпосередньо наш стаціонар, то ми забезпечені певною кількістю
інфузійної терапії, розчину для інфузійної терапії. У нас достатня кількість антибактеріальних препаратів, які ми не тому, що ми готові до тої страшної інфекції, грипозної інфекції. У нас достатня кількість вже і там, і флю, якщо говорити поряд. Тому наша держава забезпечила на сьогоднішній день і всі лікарські заклади Вінниччини на сьогодні достатньо забезпечені ліками. Тому ті діти, які в стаціонарі, ми переважно даємо свої. Якщо в родині одна з дітей захворіла, як бути з іншою дитиною? Чи, ну, вакцина, вона, вакцинування забезпечить 100% гарантію того, що дитина не захворіє? Треба зробити, саме ми говорили про те, що якщо тільки є поставлений діагноз кір, в перші 72 години так, треба зробити щеплення. Тоді воно надзвичайно ефективне. Якщо вдруг людина не може достати вакцину, хоча вона на сьогоднішній день, я поцікавилася, яка кількість у нас є, в Вінницькій області 24 тисячі доз є, достатня кількість, аби тільки треба звернутися по місцю відповідної реєстрації, ну там, де дитина зареєстрована у сімейного лікаря, звернутися і ви отримаєте відповідну допомогу безкоштовно. На сьогоднішній день і всі вищі научпові заклади теж прикріплені до певної поліклініки, де відбувається це щеплення. Вакцинуватися від грипу зараз ще є потреба, чи це вже пізно? Від грипу. Діло в тому, що ми тільки входимо на сьогоднішній день в епідемію. Перші тільки хворі появилися. От того першого спалаху, як ми привикли бачити, ще немає. Тому ще тиждень-півтора можна проводити щеплення від грипу. Краще б, звичайно, було в жовтні місяці, тому що певний титр антитіл потрібно хоча б 1,5-2 неділі для того, щоб виникли виробляли антитіл. Угу. Але потрібно сказати, що будь-яка вакцинація чи від грипу, чи ми сьогодні говоримо про кір, треба обов'язково, щоб дитина була здоровою. Не можна робити щеплення на дому. Треба обов'язково в умовах лікувального закладу. Перед цим повинен оглянути лікар, оцінити про те, що передивитися, чи немає температури, поміряти. Обов'язково розпитати батьків, чи не було перед цим якоїсь вірусної інфекції. Можливо, вчора тільки дитина закінчила хворіти. Тому що інколи задають питання, от я щепилася і при цьому захворіла. Але за рахунок того, що є відповідно статус, імунний статус цієї людини повинен бути достатньо високий для того, щоб вона дала нормальну відповідь на антигенне, відповідь на, тому що ми вводимо живу вакцину. Ми ослаблені живі мікроорганізми вводимо, віруси. Ірина Івановна, ви наголосили на тому, що кір чинить вплив негативний на всі органи і системи, і мішень його ураження абсолютно весь організм. Наскільки довготривалий реабілітаційний період після перенесеної недуги, якщо проведений курс лікування? Якщо проведений курс лікування, ви знаєте, періоди захворювання вони чітко проводяться. І ми говорили, катаральний 4 дні, потім період висипки 4 дні і період пігментації до може бути тиждень-півтора. От цей весь проміжок часу і закінчується хвороба. Якщо ми тільки бачимо дитину в періоді пігментації, ми розуміємо, що процес завершується. Але після перенесеного захворювання у дитини розвивається стан анергії, зниження імунітету. Вірус корі доволі таки серйозний, він знижує імунітет, і діти повинні, вони почувають кволість інколи, адинамію. Треба допомогти в плані харчування. Можливо, після перенесеного захворювання не треба зразу спішити в школу, той самий дитячий садочок, кілька днів побути в домашніх умовах, а потім відправляти звичайну дитину. Ну, треба звернути на неї увагу. Тому що на сьогоднішній день наші діти, ми розглядаємо з точки зору імунокомпетентні, імуноскомпрометовані. На жаль, у нас знижений імунітетом більше дітей. І особливо серйозне таке ушкодження у тих дітей, у які мають герпетичну інфекцію. У нас дуже поширена, ви знаєте, Епштейн-Барра вірусна інфекція, цитомегаловірусна, герпес 6-го типу. А практично всі наші діти, вони інфіковані на сьогоднішній день вірусом герпеса. І от поєднання таке, ми це бачимо вже, приводить до того, що оцей перебіг основного захворювання, він має певні ускладнення і тривалість хвороби збільшується. Така небезпечна недуга, як кір, вона, на жаль, або ж, ну, на щастя, може вражати лише один раз в житті. От ми зараз не говоримо про новонароджених, які, як ви сказали, мають, на жаль, шанси захворіти. Так, на сьогоднішній день можна сказати, один раз перехворів і на все життя.
Тому це дуже добре. Це дуже добре, так. Є такі недуги інфекційні, які чинять дуже негативний вплив на репродуктивну систему, якщо в дитинстві певне хлопчики перехворіли або ж дівчатка. А чи тут є якісь такі вікові розбіжності в плані того, кому гірше від того, якщо дитина перехворіла на кір? Ну, саме головне, хто страждає, ми боїмось більше всього вагітні. Так. Вагітні, ви знаєте, вони повинні стерегтись будь-якого любого хворого з респіраторної вірусної інфекції. Тому що під маскою вірусної інфекції перебігає та ж сама цитомегаловірусна інфекція, герпес 6-го типу, може бути Епштайн-Бера вірусна інфекція. І саме головне, ми сьогодні говоримо про кір. Тому, якщо вірус корі, він має можливість викликати переривання вагітності, теротаєнну дію. Якщо це особливо перших 3 місяці вагітності, це може бути, а коли формуються органи системи, це може бути вади розвитку. Тому оцим страшний кір. Якщо вагітна перехворіла на кір за хоча б за 2 неділі до того, як вона має народжувати дитину, вона утворилася в організмі людини, захисні антитіла, і вона ці захисні антитіла передає відповідно дитині. Тому вона буде з молоком матері передавати антитіла, і дитина ця буде захищена. Тому в основному діти хворіють не маленькі, а діти старшого віку. Ну, якщо взяти у нас по нашому відділенню, то 61 дитина – діти першого року життя, а найбільше 64 дитини все ж таки віком 15-17 років і дітки старшого віку. От саме цей маленький контингент за рахунок грудного вигодовування антитіл вони не хворіють. Ірина Ваня, ваші побажання, рекомендації і застереження для телеглядачів, які вас зараз уважно дивляться і слухають? Ну, сьогодні ми знаходимося в дуже такій складній ситуації. Тому хотіла б побажати от що. Якщо є у вас у батьків якісь і у дітей прояви респіраторно-вірусної інфекції, обов'язково звернутися до лікаря. Не займатися самолікуванням. Тому що і не займатися деякі просто... І саме головне треба сказати те, що лікарі повинні оглядати хворих. Тому що на сьогоднішній день велике навантаження на лікарів. Інколи по телефону зв'язуються з хворими. Хворі розповідають клініку і таким чином призначаються лікування. Батьки обов'язково повинні звернутися і щоб лікар оглянув хвору. Тому що очі батьків – це одне, а очі лікаря – це зовсім інше. Звичайно, по можливості, якщо є можливість, щепити тих дітей, які не щеплені на сьогоднішній день. І якщо по певним умовах діти не можуть щепитися, хоча б застосувати імуноглобулін людський, який у нас на сьогоднішній день є в достатній кількості. Для цього потрібно звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Так, так? І достатній імуноглобулін є в всіх аптеках міста. І якщо дійсно бачать батьки ситуацію, яка потребує втручання лікаря, не в аптечний кіоск за звичайно, ліками? Звичайно, тільки до лікаря. До лікаря. Да. Наше, потрібно сказати, що наша лікарня працює цілодобово. Черговий лікар завжди є, і ми ще нікому не відмовили. Будь ласка, звертайтеся, якщо потрібно. Хай краще ця недуга нас обходить. Дякую вам, Ірина Іванівна. Кір на Вінниччині не вщухає. Це була тема сьогоднішньої програми «Лінія здоров'я». Експертом програми була доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри дитячих інфекційних хвороб Ірина Іванівна Незгода. Нехай вам щастить, будьте пильні до свого здоров'я.